А у Канаді два потяги здуло з рейок. Біля міста Реддір у провінції Альберта перекинувся поїзд, який перевозив небезпечні речовини. Жертв не було, але про всяк випадок мешканців сусідніх будинків евакуювали. Інша аварія сталася поблизу міста Едмонтон. Там через потужний вітер в урвище зірвалися 5 вагонів поїзда. Також минулося без жертв.